Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про роботу Волинської обласної клінічної лікарні в умовах війни разом із її директором Олександром Дударем. Вітаю вас у студії. Вітаю. Радий вас бачити тут наживо і порозмовляти про роботу лікарні. Тому що до мене часто приходять ваші спеціалісти, і ми спілкуємося про медицину, але сьогодні більше про такі адміністративні справи, адже фактично днями буде повноцінний рік, коли ви вже є офіційно затвердженим директором Волинської обласної лікарні. Так, власне. Ну і окрім того, ще пан Олександр є заслуженим лікарем України, тому в медицині точно розбирається якомога краще, ніж я, і точно зможе розповісти про ситуацію, яка є із найбільшою лікарнею нашої області. Отож, перша тема, яку я зазвичай піднімаю з гостями, це все ж таки військовий час, в якому ми живемо, і робота в військовий час. А раніше я спілкувався із спеціалістами з Волинської обласної лікарні, і усі говорили про те, що справляємося, маємо генератори, працюємо, лікарня виконує всі необхідні функції і надає всі необхідні послуги для громадян. Чи можете ви це підтвердити, чи справді вистачає електроенергії під час блекаутів, які, на жаль, трапляються у наш час? Звісно, час непростий, ми всі це розуміємо. І так сталося, що під час моєї роботи ще на посаді як виконувача обов'язків, ми ж бачимо, що виклик за викликом іде, то реформа, то потім ковід, тепер військовий час. І, в принципі, клініку готувати для того, щоб вона була безпечна для пацієнта, це перш за все якби пріоритетні такі от напрямки, над якими ми працювали ще під час ковіду. Адже пацієнти, які знаходились на кисневій підтримці, на апаратах штучної вентиляції легень, вони не могли бути без електроенергії. І вже в той час ми старалися зробити так, щоб в принципі забезпечити електроенергію при відключенні могли дизель-генератори. Нами були встановлені сучасні нові дизель-генератори, і на даний момент в принципі ми вже проводимо роботи більш по їхній такій, якби вже по ходу виникнення проблем, ми все покращуємо. Існуюча система нам дозволяє на сьогоднішній день при блекауті працювати повноцінно в реанімаційній залі на 12 чоловік, повноцінно працюють всі операційні блоки, адже ми не можемо не завершити оперативне втручання. Частину високовартісного обладнання також мають свої безперебійники, свої батареї, що дозволяє коректно закінчити оперативні втручання і закрити програмне забезпечення. Тому на даний момент ведуться роботи по покращенню існуючого покриття. Тобто ми маємо дизель-генератор потужністю понад 400 кВт на лікарню, і це дозволяє нам на сьогодні зробити так, щоб не тільки було в реанімації освітлення електроенергії і в операційних залах, а зробити так, щоб у всіх відділеннях можна було б освітлювати там не все освітлення, але проходи, бомбосховища і всю якби нашу внутрішню інфраструктуру. Це харчоблоки, це гаражне господарство, і це основне, це котельні. Угу. Котельня, вона працює на газу, в відсутності електроенергії ми не можемо це зробити. Тому ми зараз зробили і зав'язали котельню і на автономну воду, і на автономну електроенергію, і при виключеннях електроенергії, в принципі, лікарня старається втриматись. Єдиною проблемою, можливо, теоретично буде, це постачання пального, так? Адже маючи таку кількість корпусів, ми маємо 3 дизель-генератори, і в середньому розхід в годину, при умові, що вони всі три будуть працювати, це близько 100-120 літрів пального в годину. Відповідно, в добу це чимало. Але на даний момент трьохдобовий запас топлива зроблений, дизель-генератори заправлені, стоять, і, в принципі, до викликів таких готові. Військовий час і змусив нас більше думати про укриття, про які ви вже згадували. Освітлення, ви сказали, у них є. Наскільки вони готові для того, щоб в разі чого приймати там і пацієнтів? Адже це і одна з вимог, наскільки мені відомо, Міністерства охорони здоров'я, аби у підвалах, в буквальному розумінні, була можливість проводити і оперативні втручання за потреби, і будь-які інші медичні послуги надавати.
В обласній лікарні тут є дуже і дуже така складна ситуація з цим питанням, адже корпуси побудовані ще в 60-х роках, і в принципі, якщо розрахувати на сьогоднішній день, то всі ці підвали – це є пристосовані приміщення для укриттів, це не є професійні профільні укриття. Але ми, що могли, зробили, забезпечили там сидячі місця, забезпечили там запас води, запас харчів, зробили величезну кімнату, яка має автономне живлення і підведений кисень, кисневі концентратори. Тобто кімната для проведення умов, якби реанімаційна кімната в укритті зроблена. Для того, щоб її повноцінно розгорнути, там треба буде там лічені хвилини. Ось, а якщо використовувати, брати до уваги наші операційні зали, то в нас операційні зали знаходяться всередині корпусів. Тобто тут навіть грає в плюсі правило не двох стін, а правило там десятка стін. Адже операційні зали, не маючи вікон, навколо них є коридори і навколо них є ще цілий каскад будівель. Тому вони якби захищені внутрішнім двориком, і це якусь там впевненість і надію якусь дає на те, що все буде добре. Вже, напевно, проводили операції, коли зникало абсолютно світло. Яке це відчуття вас і ваших колег? Тому що я бачив фотографію з Львівської області в дитячій лікарні, де лікарі буквально з ліхтарями закінчують операцію. Виглядає це, м'яко кажучи, страшно у наш час, тим більше, коли йдеться про дітей. Як у вас? Також мають лікарі, в принципі, всіх напрямків на лобні освітлювачі, тобто це ситуації, які не вкрай критично впливають на це, адже перепад, якщо у випадку зникнення централізованого електропостачання, проходять лічені секунди, коли запускаються дизель-генератори. Раніше ми працювали, ми мали цю паузу в 3 секунди, зараз маємо трошки більше, тому що є там певні особливості об'ємів і тих речей, але все обладнання має акумуляторні батареї, ми ще в довоєнний час над цим попрацювали, тобто і постійно слідкуємо, обслуговуємо обладнання, щоб воно мали всі акумуляторні батареї. От. І освітлення, в принципі, ці секунди, коли пропадає світло, а вікон немає. Це, звісно, такий невеличкий шок, але поки що не було в нас таких от ситуацій критичних, адже в перший раз, коли в нас пропало на довгий період світло, це була субота, от, і по суботі в нас оперативні втручання виконувалися тільки відділення екстреної медичної допомоги, а там дуже чіткий дизель, він спрацьовує буквально в секунди. Тому, щоб якось там це вплинуло на роботу хірургів, воно впливає, можливо, ми любу людину помістити в темне приміщення раптово зі світла, це такий якби невеличкий такий шокові секунди, але всі до цього якби готові, звикші, і я думаю, що це не вплине на там на якість виконання роботи. Ще одну тему, яку мушу з вами обговорити, і яку раніше намагалися із лікарями обговорювати максимально м'яко, це лікування так званої особливої категорії хворих. Розкажіть, скільки їх взагалі вже було за весь цей період війни, і чи готові були лікарі Волинської обласної лікарні до і збільшення навантаження, і, напевно, критичних ситуацій, адже військові дуже часто мають нелегкі поранення, так би мовити. Дійсно, з квітня місяця ми, якби наш заклад виведений в таку посилену, можна сказати, робочий графік. Але ми звикли, коли на Україну прийшов ковід, так? Ми так само, це клініка, яка не мала жодного інфекційного відділення на протязі 50 років, напевно. Ми реорганізували повністю шпиталь і таким чином взяли на себе найважчу категорію ковідних пацієнтів, пролікували, я вважаю, справились успішно, пролікували понад 5,5 тисяч цих пацієнтів. І відповідно, оця от оперативність, оці от здатність до швидкої перебудови вже з тих часів нас не покидала, так? І тепер в цьому випадку, так, нам прийшлось, перш за все, переглянути ліжкову структуру.
адже пацієнти потребують більше травматологічних ліжок, хірургічних ліжок. Тому було прийнято рішення, ми раніше працювали, у нас було 50% хірургічних ліжок, 50% терапевтичних. На даний момент це співвідношення трошки інше. Воно буде там 65 буде відсотків хірургічних ліжок. Тому ми змушені були зробити. За весь цей період ми надали допомогу близько 8 тисяч цих пацієнтів. Стаціонарно, відповідно, проліковано біля 4 тисяч пацієнтів, з них понад 2 тисячі прооперовано. Категорії пацієнтів різні. І тому ми зараз такий час, ми вийняли і поклали перед собою підручники військово-польової хірургії. Ми змушені були провести заняття спеціалістами. Ми залучали до консиліуму військових медиків. Таким чином військові вчилися в нас, ми вчилися військових. І таким чином вийшло так гарний тандем. І ми звикли, і оцей нас позиціонують як лікарня швидкого такого реагування. Ці пацієнти до нас потрапляють. Ми першу добу максимально, і день, і вночі, в посиленому режимі, всіх додіагностовуємо. В першу-другу добу всіх оперуємо. І в день, і вночі, і посилені бригади на вихідні. Все це, графік працює. І на четвертий-п'ятий день ми їх переводимо на наступний етап там, в районні лікарні, в оздоровчі різні комплекси, в реабілітаційні центри, для того, щоб взяти нову кількість і надати оцю високоякісну, високоспеціалізовану допомогу. Якщо говорити загалом про кількість, це майже 8 тисяч осіб, ви сказали. Для лікарні це було дуже велике навантаження? Адже коли ви розказували про ковід і приблизно 5,5 тисяч пролікованих, йшлося про окреме геть відділення, яке знаходиться у Боголюбах. Нині ж, коли ми говоримо про категорію особливих хворих, то вони знаходяться безпосередньо в Луцьку на Грушевського. Так. Ми готувались, ми знали, що певний відсоток ліжкового фонду ми повинні завжди тримати на різний випадок. Так? Тобто резерв. Резерв. І на сьогоднішній день ми цим резервом вже гнучко користуємося. Угу. Ми весь час завантажуємо. У нас помінялись графік роботи. У нас завідуючи відділенням обходи починають о 7 ранку. Тобто ми перейшли так само на посилений режим, адже вся війна, вся країна в війні, всі працюють для того, щоб була швидша перемога, і ми не стоїмо осторонь. Ми так само робимо все для того, щоб максимально більше хлопців повернути їм здоров'я і дати їм можливість повноцінно жити і працювати надалі. Я сподіваюся, що всіх зможете вилікувати, хто до вас потрапить, усім надати максимально якісні послуги і швидко переможемо всю цю ситуацію. Так. І зможете більше часу приділяти, наприклад, навчанню лікарів, про яке ви вже згадували. Воно було вимушене в умовах воєнного часу, так як ви казали, вчилися у військових медиків, військові медики у вас. Але чи продовжуєте, можливо, надавати для ваших спеціалістів якісь додаткові курси, додаткові навчання, які вкрай необхідні лікарям в будь-яких умовах? Звісно, та клініка, яка перестане чи перестає уділяти увагу професійному росту свого кадрового потенціалу, відповідно, немає ніяких перспектив, і тому ми навіть в військовий час над цим не зупиняємося. Ми в військовий час відкрили навіть ряд відділень нових. Тобто ми почали працювати в обласній лікарні, так склалось історично, ніколи не було відділення гемодіалізу. Ми його запустили, ми під обстрілами з Києва вивозили розхідні матеріали для цих людей з складів, для того, щоб це запустити, ризикували, але це зробили. Відділення зараз повноцінно працює, і це відділення, яке почало працювати, дало нам можливість вже повноцінно війти в трансплантологію. На даний момент, буквально з березня, з квітня місяця, 20 пересадок, 3 серця, 17 нирок зроблено на території в обласній клінічній лікарні. Тому
все це працює, і ряд інших, там, ви розумієте, що 36 структурних підрозділів, 36 стаціонарних відділень, це 36 напрямків роботи, це 36 команд спеціалістів, це величезна кількість персоналу, 332 лікаря працює в обласній лікарні, весь колектив 1590 чоловік. Відповідно, ми величезне значення уділяємо навчанню. Ось, наприклад, нещодавно два спеціаліста повернулися з Сполучених Штатів Америки. Один з них навчався 2 тижні в трансплантології, інший займався в рамках програми розвитку відділень екстреної медичної допомоги, які ми так само відкрили фактично в кінець 2021 року, навчалися в Сполучених Штатах Америки. Частина спеціалістів перебувала як в Кракові, в Катовіцах, і навіть в Іспанії ми були в Малазі. Відвідували нові виставки, дивилися сучасне обладнання, сучасні заводи по виробленню розхідних матеріалів для того, щоб забезпечити хірургічний процес всім одноразовим, всім якісним і сучасним. На даний момент підписаний меморандум з австрійською клінікою потужною в місті Грац, куди після 10 січня направляється перших наших 4 спеціаліста. Це будуть ортопеди-травматологи, які зараз актуально досить нам вивчити нові підходи, адже структура травм помінялася зовсім. Війна – це інші речі, це не побутова травма. Далі, нейрохірурги їдуть лапароскопічні малоінвазивні хірурги, і їдуть трансплантологи. Таким чином ми хочемо, у нас домовленість з нашими колегами, навіть та, що наші спеціалісти їдуть вже ті, які мають категорії. Вони не їдуть просто споглядати, вони їдуть для того, щоб мити руки, одівати рукавиці і з колегами стояти і працювати. За кордоном дуже до цього ставляться так обережно, адже там страхова медицина. Але ми домовились на рівні їхніх міністерств, на рівні наших волонтерів, і вони нам спитали, яку допомогу вам надати в якості там розхідних матеріалів. І я їх попросив, кажу, ну, розхідні матеріали ми маємо, поможіть нам, навчіть, покажіть щось нове, і це буде для нас величезна допомога. Тому ми зрушили з місця це питання і працюємо. Так само актуальна зараз є тема реабілітації. Нещодавно разом з ректором нашого Волинського університету імені Лесі Українки ми підписали таку меморандум про співпрацю з однією з потужних таких компаній по реабілітації. Так? Що ми мали, яку мету ми переслідували? Адже на кафедрах університету зараз навчаються реабілітологи. Ця компанія надасть можливість нове обладнання для навчання. Нові горизонти, нові курси, нові клініки для того, щоб повчилися спеціалісти. А з другого боку, ми – це база, на якій буде відділення як мінімум на 30 ліжок реабілітаційних, а реабілітація – це буде опорно-руховий апарат, спінальні травми, ішемічні інсульти. І, відповідно, так само вони роблять так звану навіть кімнату, яка дозволить підбирати пацієнтам методи для того, щоб потім рухатись. Тобто одному це буде візок, одному це ходулі, іншому там електропривід. І тому це дуже важливо. Це в нашій країні сьогодні стрімко розвивається, але для того, щоб воно було якісне, сучасне, новіше, ніколи, завжди треба почути думку інших професійних, зібрати і зробити ще краще. Мені дуже приємно, що зможуть студенти, майбутні лікарі одразу тут в Луцьку навчатися і проходити інтернатуру в Луцькій обласній лікарні. Це справді класний досвід для них, це точно, тому що не потрібно ніде там далеко їздити вчитися і лише приїжджати на практику, так би мовити. Але не можу і не запитати, чи не приїжджають до вас навчатися тепер в обласну лікарню, зокрема і спеціалісти за кордону, тому що такої ситуації критичної, військової, в Європі вже дуже давно не бачили. Ви, Богдане, підняли тему інтернатури. Хочу сказати, що до нас на платі
штатній основі на сьогоднішній день приїжджають лікарі-інтерни зі всієї України. Угу. Тобто в нас, ми заключаємо з ними договори, вони на платній основі проходять інтернатуру, і це і Франківськ, Тернопіль, і Київ, і Запоріжжя, дуже багато. Плюс дуже багато ми взяли на роботу переселенців. Ми до того ставимося так, підходимо по-серйозному, тому що дійсно є висококласні спеціалісти любого рівня, як лікарі, так і медичні сестри, які потрапили в таку от ситуацію, які переїхали сюди і шукали роботу. І ми знайшли для них ту роботу і працюємо. Що стосується спеціалістів за кордону, так. Пам'ятаєте, приїжджав і професор Дудка. Це один з найкращих польських ортопедів-травматологів. Це клініка в Кракові. Я відвідав ту клініку, ми їздили зі спеціалістами, вони до нас, ми до них. Дивилися контингент пацієнтів, який він тут оглянув, його привів в шок. Він, по-перше, наші люди, які йдуть вже на пересадку суглоба, то ті суглоби вже виглядають досить і досить зношені. Тобто і травми, отримані на сьогоднішній день нашими людьми, є, ну, для них є також це досвідом. Так само приїжджали німецькі колеги, і це, як правило, спеціалісти напрямків нейротравма, ортопедія, травматологія, щелепно-лицева хірургія. Їздили колеги наші минулого тижня по обміну досвіду в Краків, де працювали канадські спеціалісти, які займалися заповненням пластичних дефектів шкіри, кісток. І досить отримали непоганий досвід, вишкіл такий, це було 4 дні. Це оперативні втручання по відновленню лицевого черепа. Це оперативні втручання по відновленню нервових закінчень на кінцівках. Це досить потужні речі. І я кажу, ми стараємося це все моніторити і бути там. Це дуже приємно, що лікарі розвиваються і мають можливість комунікувати з європейськими колегами, які так само мають якийсь досвід у себе, наші, свій. Це дуже хороша комунікація і дійсно наближає нас до Європи і до всієї європейської родини, так домовити. Далі продовжу про трансплантацію. Ви вже згадували, що цього року лише зробили близько 20 пересадок. Як далі плануєте це розвивати? Чи може стати Волинська обласна лікарня таким собі хабом для пересадок? Адже раніше ми вже навіть в ефірі розповідали у нас про те, що приїздять спеціалісти із Києва спеціально сюди оперувати. Вже були такі випадки. Ситуація з трансплантологією не є простою, адже це кропітка праця не тільки в операційній, це величезна робота на юридичних полях, так? Це логістичні рішення, це забезпечення медикаментами хворих в післяопераційних періодах, а основне – це командна робота усіх реанімації області. І в нас зараз є гарні думки, гарні рішення, які ми стараємося поступово втілювати. Пам'ятаємо, знаємо, що Коваль, міська лікарня, одні з перших розпочали трансплантацію, і вони на сьогодні її можуть зробити. Міська лікарня старається війти в проект і це робити. Так, це конкуренція на ринку медичних послуг, і ну, без цього ніяк. Без конкуренції нема руху, нема прогресу. Я тут спокійно, відверто і щиро бажаю своїм колегам успіху. Але для того, щоб запустити цю трансплантологію, на це повинна працювати вся область. Адже, як правило, донорами органів стають пацієнти, в яких діагностована смерть мозку із-за певних причин, або і це в молодому віці. Тобто це або розрив аневризми головного мозку, або це дорожньо-транспортна пригода, ДТП, падіння і тому інше. Але для того, щоб оперативно спрацювали команди на пересадку нирок, печінки, серця, треба, щоб
лікарі на місцях, які моніторять за станом пацієнта, вчасно констатували смерть мозку, вчасно юридично запустили процедуру, вчасно переговорили з близькими родичами, отримали від них добро, вчасно запросили, спрацювала вся система, єдина система реєстрації, адже лише система, інформаційна система підбирає пацієнта. Не можна взяти донора і реципієнта, скласти цю пару самому. Це тільки родинні пари так складаються. А трупна трансплантація несе в собі дуже і дуже серйозні юридичні питання. Тому створене відділення на 20 ліжок трансплантології. Ми починали спочатку працювати з колегами з Київської обласної лікарні, адже вони в умовах початку війни не могли там проводити трансплантації. Вони попросилися до нас, ми їх взяли до себе на роботу, оформили. І таким чином оцей крок перший, самий складний крок, ми пройшли поруч з ними. Ми їм надали спокій операційні, а вони дозволили нашим колегам підтягнутися. І тепер ми працюємо одною командою. Частина з них залишилась і не хоче переїжджати. Я це вітаю. Дуже і дуже професійна команда, дуже класні спеціалісти. До них підтягуються наші спеціалісти. І таким чином ми виходимо на те, що ми починаємо робити самі, без залучення спеціалістів з Києва. І це цим я пишаюсь і над цим я працюю. Це теж радує. Я сподіваюся, що вже наступного року зможете зробити і більше трансплантацій, тому що насправді людей, які цього потребують, я так розумію, досить таки немало. Досить багато. І ми маємо, кажу, в області завантажені всі центри гемодіалізу, всі. Але ж яка якість життя цієї людини, яка тричі на тиждень змушена проходити курси гемодіалізу по 4, по 5 годин. Раз. По-друге, це досить затратні речі. Один набір, який забезпечить гемодіаліз одноразово одного пацієнта, це в межах до 3000 гривень. На одного пацієнта, тобто він в тиждень тричі приходить, це 9000. Тобто це близько 50 тисяч в місяць на одного пацієнта, а їх є тисячі. Тому оця трансплантація – це… Це ми про трансплантацію нирки. Нирки – це досить і досить прогресивна методика, і попит, і дуже велика кількість пацієнтів очікує. Сподіваюся, що зможете налагодити всю систему, роботу із іншими лікарнями в області, і подальшому, справді, якомога більше людей зможуть покращити свою якість життя, а не відвідувати, так як ви кажете, тричі на тиждень гемодіаліз. Далі пропоную поговорити про більш справи насущні, так би мовити, зокрема про фінансування. Ви вже згадували про те, що лише на роботу дизельних генераторів потрібно близько 100 літрів пального на годину. Це шалені гроші, якщо взяти роботу протягом навіть половини доби, або навіть декількох днів, якщо потрібно буде така потреба. Водночас ви говорили на одній із нарад в обласній раді про те, що є певний дефіцит фінансування, як на витрати в плані енергоносіїв для оплати і газу, і всього іншого. Це близько 30 мільйонів гривень. І так само є дефіцит щодо фінансування ремонту обладнання і закупівлі ліків. Теж близько 30 мільйонів. Як плануєте вирішувати це питання? Тому, наскільки розумію, вже все ж таки наступного року. Фінансово. Ми завжди прораховуємо і завжди готуємося до певних речей заздалегідь, так? Адже ми знаємо, що ми, знаючи свої потужності, знаючи свої витрати, я про енергоносії зараз говорю, я можу з планово-економічним відділом прорахувати це фактично досить чітко. Модель фінансування закладів охорони здоров'я в реформі змінилася докорінно, так? Якщо ми раніше мали бюджет закладу, там в межах 180 мільйонів гривень, і кошти в заклад приходили на ліжка на штатній одиниці, то тепер Національна служба здоров'я чекає від нас що? Руху, бачень, підписань так званих пакетів соціальних гарантій. І от, наприклад, в 2022 році ми працювали по 21 пакету, що дозволило нам бюджет закладу зробити в межах 480 мільйонів. 480 мільйонів. В свою чергу Національна служба здоров'я, фінансуючи заклад, лімітує. І говорить, що близько 70-80% коштів
які вона, це повинна бути адекватна заробітна плата працівників. Все інше має бути медичний супровід, медикаментозний, розхідні матеріали, супровід на послуги. А питання забезпечення енергоносіїв – це питання місцевих, на місцях влади. Тому так сталося, що в наш власник, а ми комунальне підприємство, обласна рада, і обласний бюджет фінансує не тільки нам, є багато комунальних закладів, які фінансуються. Тому потреба близько 34 мільйонів на рік, так? На даний момент ми маємо 12, тобто вже прописаних 12, але це тільки початок. І ми в такому режимі працюємо вже не перший рік, і дякуючи, кажу, і обласним депутатам, і підтримці, без виключення всіх депутатів Верховної Ради наших волинських, у нас не було заборгованості не перед ким. І нема на даний момент не по заробітній платі, не по комунальних послугах. Але нам вдавалося з отих коштів Національної служби здоров'я зробити певний запас, а я виконую обов'язки з кінця 2019 року. Тобто для мене, ви говорили сьогодні, що вже рік, але для мене виходить рік офіційний, так. А на посаді ВО я тим, якби працюю, я їх не ділю. Я працював 20-й, 21-й, рахуйте, 22-й, це вже 3 роки, так. То нам вдалося, дякуючи оцим речам, виявити сильні сторони в лікарні, що в нас сильне, і те доукомплектувати обладнанням, щоб воно стало ще сильніше. І максимально видушити, зробити так, щоб кожен пакет максимально приносив фінанси. Адже це ринок, ми мусимо це робити. Якщо ми це не зробимо, то це зробить хтось інший. І тому це дозволило нам підняти рівень фінансування від Національної служби здоров'я. Це нам дало збільшити вдвічі балансову вартість підприємства. Адже ми вклали величезні кошти в інфраструктуру свою. Тобто ми зробили лікарню безпечнішу для пацієнтів. Ми по електромережах зробили колосальні справи. По пожежній безпеці, по громовідводах і по тих всіх речах. Перекриваємо дахи, міняємо водопроводи, апгрейди робимо для котелень, для того, щоб менше витрачати кошти на газ. Тому це все в комплексі потребує капіталовкладень, але вони з часом повертаються, адже це без цього ніяк. Так само заробітні плати і так само обладнання. Ми купили 5 ендоскопічних стійок, і вони зараз працюють, вони скорочують нам терміни перебування пацієнта на ліжку. Ми витрачаємо менше коштів на його харчування, на його лікування. Тобто, бо це високі технології, вони працюють. І так, якщо взяти з 36 стаціонарних відділень, і 44 у нас ще є додатково служби, там, діагностичні, крові, то вкраплення оцих високих технологій і фінансове вливання в ці всі структури, воно потихеньку наповнює і працює з кожним роком якось, веселіше. Більш ефективно. Якась та нота звучить краще. Я тим тішусь, і ми постійно, у нас кожна нарада, ми постійно стараємося десь щось винайти можливість і щось придбати, щось запустити, щоб працювало, щоб приносило, і пацієнти повинні розуміти те, що для волинян сьогодні в обласній клінічній лікарні фактично є все. Є все необхідне, щоб отримати високоспеціалізовану допомогу. Так, є проблема. Є проблема в тому, що всі хочуть цю послугу. Всі йдуть з електронними направленнями, створюються черги, прописуються. Ми зараз перевели поліклініку на попередній запис. Для одних це добре, для інших, хто не володіє такими речами і звик, як в Радянському Союзі, сів на маршрутку, приїхав і тобі дали. Ну тут же так не буде. Ми переходимо на інші рельки, на отут європейську ту медицину, і все повинно бути цивілізовано, чітко розписано і якісно. Наступний етап – це створення нової реєстратури адміністрування послуг щодо діагностики. Таким чином, пацієнти, які після попереднього запису попали на прийом до лікаря
певної спеціальності, піднімаються на другий поверх в діагностичний центр, де їх адміністратор розписує по кабінетах діагностичних. Таким чином, попередньо люди можуть і в телефонному режимі зможуть зв'язатися з цими працівниками і записатись на попередньо записатись на комп'ютерну томографію, на панорамні знімки. Ми зараз поставили нове обладнання і робимо панорамні знімки лицевого черепа. Я уточню, це і для стоматолога вас можуть зробити нас, цю панораму? Так, у нас є щелепно-лицева хірургія, ми мусимо це робити, і ми встановили цей прилад зараз. Тому без цього ніяк зараз не можна, тому що в ці черги такий час непростий, воно людей виснажує, ми стараємося таким чином розбавити черги. Так, паралельно люди, які потребують невідкладного, всі ці речі їм надаються у відділення екстреної медичної допомоги. Там є на місці, там до тебе привозять ультразвуковий сканер, до тебе привозять УЗІ серця, до тебе привозять рентген-апарат, ти лежиш на діагностичному ліжку, бо ти гострий пацієнт. А планові пацієнти підуть по запису. Тому, наприклад, на магнітно-резонансний томограф на сьогоднішній день запис іде, якщо не помиляюсь, на березень місяць вже. Розумієте, так? Магнітний томограф, півтора тесловий, люди хочуть його пройти в рамках пакету соціальних гарантій НСЗУ. Вони приходять з електронними направленнями, і ми їх розставляємо. Ми, апарат працює таким чином, що він більше 10 пацієнтів не може взяти. За день мається на увазі. Так, в зміну. І тому ми не можемо, ми і так почали працювати з пацієнтами, а є ще стаціонар. Є ще хворі, які знаходяться в стаціонарі, їх треба дивитися. Тому 10 по запису, 10 стаціонарних. І це дві зміни працює. І тому от такі от черги. І можливо, людей це хвилює, людей це нервує, що... А гляньте за кордоном, гляньте Великобританію. От, власне, за це я і хотів уточнити, тому що... 3 місяці люди чекають ультразвуку. Коли йшлося про ковід і подолання його у Європі, зокрема там в Італії, в Іспанії, то медична система зіштовхнулася з тим, що виявилося мало навіть ліжкомість для того, щоб повністю от адаптуватися до цієї системи. Чи передбачаєте ви будь-які якісь такі критичні ситуації надалі, які потребуватимуть не запису на півроку вперед, а якихось миттєвих дій? Та все може бути, я нічому не здивуюсь, але ми, я повторюся, ми вже навчилися, і ми на правах комунального підприємства маємо право в межах ліжкового фонду, ліжка не вирішують взагалі нічого. Я зараз можу відкрити хоч 1000 ліжок, аби мені площі дозволяли. Тому, але всередині свого підприємства, наказом по лікарні директор може профіль ліжок змінити. Я сьогодні можу відділення, наприклад, яке нерентабельне, яке не працює, перепрофілізувати і зробити на його базі хірургію ще одну. Мені, аби були кадри, були площі і надати просто умови праці для цих спеціалістів. Все. А все інше тут треба просто слідкувати, дивитися за цифрами, дивитися за аналітикою, дивитися за тим, які прогнози можуть бути, прогнозувати і робити, і не боятися, і спробувати, адже все нове. От зараз ми, наприклад, закриваємо з нового року, ми перестаємо працювати і не підписуємо пакет, який називається паліативна допомога. Адже ми проаналізували цей пакет, який на нашій території був хоспіс на 30 ліжок, так? І згідно пакету НСЗУ, ми проаналізували його діяльність, цього хоспісу, і він нам збитковий. Кожен місяць я змушений 200 тисяч доплатити до фонду заробітної плати працюючому персоналу. Ми порахували, для того, щоб був він, хоспіс працював і був рентабельний, мені потрібно його відкрити як мінімум на 45 ліжок. А можливості 45 ліжок хоспіса в мене немає, в мене площі не дозволяють. Тому ми з цього відділення переформатовуємо, робимо косметичний ремонт і з січня місяця підписуємо пакет реабілітації. От, власне, про реорганізацію взагалі ліжкового фонду мушу вже на сам кінець у вас уточнити. Ви перед ефіром мені розповіли, що плануєте певну реформацію взагалі терапевтичних відділень, і вони ніби будуть об'єднані всі разом. Поясніть, що це буде відбуватися і чи не вплине це на якість надання послуг і, можливо, зрештою, на кількість місць, які розраховані. Проаналізувавши роботу ліжок, проаналізувавши фінансові результати, проаналізувавши коефіцієнти, за допомогою яких Національна служба здоров'я нараховує мені кошти, на заклад кошти по наданню кожної з тих послуг, ми зрозуміли, що відділення
гастроентерології, відділення ревматології, відділення ендокринології і нефрології – це 4 терапевтичних структури, які в мене є, які працювали на 30 ліжок раніше. Нам не потрібно стільки ліжок. Але штат відділень – це 4 завідувача, 4 старших медичних сестри, 4 сестри-господині, 8 роздатчиць їжі і плюс по одному сестринському посту. Це круглодобово пост, сестринські і санітарочки. Це величезний штат людей. Кожне з таких відділень має фонд заробітної плати в межах 300 тисяч гривень. Тому, склавши відділення на 60 ліжок на одному поверсі, зробивши одного завідувача, ці спеціалісти вузькі будуть провідними чи старшими ординаторами. Зробивши одну старшу медичну сестру, лишивши 2 роздачі, на роздачу їжі, лишивши одну сестру-господиню і 2 пости, а не 4 і 5 пости, ми що робимо? Ми економимо видатки, економимо фонд заробітної плати. І ці люди, які звільняться, які не отримують роботи в цих, вони не будуть викинуті на вулицю. Ми знайдемо для них іншу роботу, адже ми тут укомплектовуємо, хірургію розширяємо, бо хірургія більш зараз потрібна і працює, і відповідно, де розширяється кількість ліжок хірургічного напрямку, відповідно, розширяється і штат. Тому частина людей переведеться на інші роботи, але сама структура на 60 ліжок, я впевнений, запрацює більш адекватніше і запрацює, якість при цьому всьому лишиться попередньою, тому що команди лікарів лишаються, тобто спеціалісти лишаються, міняється тільки формат. Тобто для пацієнта це не грає роль? Не грає. Це лише внутрішня структура роботи. Безпосередньо про саме відділення, я так розумію, воно теж буде вже нове, повністю відремонтоване для усіх цих ліжкомісць, про які ви говорили. Так. Я дякую вам за те, що завітали сьогодні на ефір. Успіхів у роботі в цей нелегкий час. Я бажаю вам, аби усі пацієнти були лише вдячними і здоровими, а в генераторах ніколи не закінчувався дизель. Дякую. Дякую. І до зустрічі. До зустрічі. До побачення. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.